Маючи безліч ідей, перед нами нерідко постає питання, де знайти однодумців та можливості для реалізації. В Іршаві молоді дають таку змогу. Там відкрили хаб «Пакдейс», і тепер юні ентузіасти можуть спрямувати свою енергію на вирішення проблемних питань суспільства. Координатором проєкту є Михайло Штефаню. Сюди увійшли представники молодіжної ради, це як дорадчий орган при міській раді Іршавській, то це було спрямовано саме більш десь на такі активні різні заходи. Але в більшості не було десь такого спрямовання і соціального, більш якого десь між людьми. Але зараз карантин носить свої зміни, трошки переходить такий в онлайн. Я думаю, у майбутньому хаб представники будуть займатися це саме такими відеоінтерв'ю, розповідями, такими створення нових сюжетів, саме в більш такому онлайн-просторі. Наразі платформа «Ідея» об'єднує учнів закладів загальної середньої освіти, студентів та вчителів Іршавщини. Кожного сюди привело щось своє. Зараз ми організовуємо даний хаб, в якому ми можемо реалізувати свої ідеї. Наприклад, моя ідея особливо це організувати кінотеатр в Іршавщині, тому що їхати до Мукачева це занадто далеко, і краще, щоб у кожного було більше вільного часу провести тут. Я маю купу ідей, які хочу організувати, пов'язані з спортом, архітектурою і не тільки. Ми вирішували багато різних питань, як покращити наш район, нашу Іршаву. Я дізнався багато чого нового і знайшов багато однодумців. На базі хабу невдовзі має бути створений майданчик, де всі охочі зможуть навчатися та вдосконалювати англійську мову. Окрім того, тут діятиме читацький клуб. Чималу увагу приділяють екологічній тематиці. Це щодо сортування сміття, це щодо поведінки, культури, адже всі відходи, це треба розглядати їх десь не як відходи сміття, а як вторинна сировина. Ось і з цим ми десь таким месенджером йдемо до місцевих жителів, щоб здавати, щоб сортувати, щоб воно все правильно використовувалося, щоб не загрязнювати і не збільшувати, як кажуть, десь збільшення такого відходів на території міста. Більше про цю екологічну ініціативу молоді Іршавщини ми розповімо в наступних випусках новин.